Трипільські посудини. Сьогодні ми не знайдемо таких виробів серед тарілок та горняток у наших кухонних шафках. Проте наші землі завжди славилися крутими керамічними виробами, а почалося все ще з часів трипільської культури. Окрім звичайних горщиків, у трипільців були вироби, цільове призначення яких досі залишається загадкою. Але, звісно ж, існує чимало версій. Хтось каже, що так звані біноклі використовували як підставки. Інші стверджують, що це був різновид барабанів. Треті переконані, що такі посудини використовували в аграрному культі родючості. Отже, є ще купа простору для теорій та гіпотез. А подивитися на ці незвичні речі можна не лише у київських музеях, але й у заповіднику «Трипільська культура» на Черкащині або у печері Вертеба на Тернопільщині. Гайда у подорож! Твоя історія ближче, ніж здається. Заглянь на 9-ту сторінку твого закордонного паспорта, щоб побачити трипільські біноклі.